все життя розмовляла російською, але зараз деякі слова цією мовою навіть не може згадати. Валентина Вінніченко – запорізька екскурсоводка. Вивчила українську з нуля і зараз розмовляє нею як на роботі, так і в побуті. Валентина переїхала до України з Мордовії ще в дитинстві. Згадує, вперше українську почула саме на батьківщині. Навкруги нашого містечка були табори. На цвинтарях ми бачили прізвище українське. І вперше я почула українську мову в класі. Приїхала дівчинка, учителька сказала, це дівчинка, це третій клас, може прочитати український вірш. І вона читала заповіт. І потім на святах, а у нас там були свята, знаєте, коли сільськогосподарські роботи закінчуються, якесь свято, і там чули ми українські пісні. Валентина каже, попри те, що чула українську змалечку, вирішила вивчати її 4 роки тому. У голові вже склалося, треба українською. Ну, я хотіла. То був вже запит на екскурсії українською мовою. І я розуміла, що я не перейду, мені треба якийсь, знаєте, поштовх такий, та сильний такий, щоб був. Опа. І тут були курси української мови, це перші курси, на які я пішла. Жінка зізнається, навчання далося нелегко, особливо кличний відмінок. Коли я казала Олександра, зараз треба сказати Олександре, ну як, Людмило, ой, Боже мій. Бракувало Валентині у перший час переходу на українську і підтримки. І зараз іноді в Фейсбуці, там я перейшла на українську мову в Фейсбуці, і мені дуже так часто пишуть, ти неправильно. Це було так некомфортно, я не знала, як себе поводити. І стала писати дякую, ви мене допомогли. Опанувати солов'їну з нуля жінці допомогли мовні курси. Втім, зізнається, заговорити українською перший час боялася. Подолати страх вдалося на тренувальній екскурсії, яку провела для одногрупників з мовних курсів. Шевченко, Хортиця, якось українською, я так змогу щось зробити. І ми пішли. І там було не страшно, бо всі свої з курсів. Оце було головне. Треба перейти оцей, як кажуть, Рубікон, так? Оце треба якийсь момент перейти і потім все. Сам язик став розмовляти українською мовою. Зараз Валентина всі свої екскурсії проводить українською. І нею ж спілкується в побуті. Вивчення ж солов'їної продовжує. Каже, своїм прикладом вже надихнула чимало знайомих, які також переходять на українську. А тим, хто досі вагається це робити, радить. Починайте з одного слова. Хай буде дякую. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.